Ця власниця зробила трошки порозумніше, ми нам просто зарплату зробили більше, типу, і це. І все, процент дуже типу не буде. Але я не уявлюсь, мені все подобається. На місяць скільки ти заробляєш? Я не знаю, не рахувала. Я ще цілий місяць не працювала, я працюю тільки другий тиждень на роботі. Ну що? Але знаєте, що обідно? Я вчилася в бурсі, в мене була стипендія перших 2,5 роки 500 гривень. Я ходила, блядь, і вчилася, нахуй, що в мене тих 500 гривень було. Але так як я була на той момент їбатіка економна, і типу тоді війни не було, то мені тих 500 гривень ставало тупо на весь місяць, що ви собі розуміли. І в мене навіть могло жити ще 300 гривень. Типу, ви прикиньте, наскільки жмотка була, типу ніхуя не купляла. А потім, коли лишалося 7 місяців, то підняли стипендію на 1250, і мені стало обідно. Але думаю, ладно, слава Богу, що хоча б на 7 місяців лишилася така стипендія, чим, блядь, просто на цей на місяць якийсь ще два. Так що на 7 місяців теж вже найбільше. Ти звідки сказав, що хороший графік, ахуєнний вже. Вітаю тебе з білим порядком, стрибай. Рано також вітати. А ну, де той пацан, який питався, нахуй ми виправляємо волосся, якщо не так рівно. Тепер подивися, блядь, на різницю. Мені 18, пам'ятаєте, без... Боже, чекайте, в мене викласника курсу 1700 стипендій, перший рік пухне оцінки. Yes. Бачу фантом. Чуть-чуть краки напустила, будь ласка. Кому неприємно, можете вийти зразу і написати, що фу, боже, Лона, як ти так могла? Що таке? Стрипаюсь. Чекайте, на 1250 взагалі, напевно, шокувала вже. Чекайте, що? Іди з крану попий собі. Що? Скажу, воду з крану собі попий. Що дівати будеш? О, блядь, я вже забула. Чекаю, зараз подумаєш плавати. Дуже гарне волосся, дякую. О, подруга, канал з музики ще йдеш? Да. Така смішна. Що хочеш? Буду. Ой, я буду бачу. Пішли мокрі, якщо щось з неї піски моєї, а й волосся. Боже, вже на нашу райку забула, прикидаєш? Ой, боже, так ніби тобі не похуй. І так мій весь час береш. О, стік на базу, я хочу попробувати капсулу. Я не теж капсулу, що розставити. Добре. Але я не знаю, це вчора капсулку. Ладно, дайте, присвяти, я дальше забула. Я вам тоді потім ще щось скажу. Ти заходив? Ні. Настя, привіт. Пішла ти нахуй, чуєш, тут Ілона сидить, а не Настя. А хто там усав? Мурка. О, Мурка, здорова. Хто там? Подружка. Добре, як ви вийшли туди запхати? Здорово. Тут циган. А в мене паличка є. Ой. Бачиш? У мені все. Засувати. Чекай, Настя, хвилю. Це хто? Це хто? Якась Тетяна. Якась гарна Тетяна. Добре. Чекай, скільки часу відпускаєш волосся? Єбай, все своє життя, як помада на губах. Це олівчик, дуже а гарна подруга. Кстати. Чим губи фарбуєш олівчиком? Якась твоя... Хатхіщ.
моя підписниця підписалася на це. Вона якось так жарко на вулиці, так нормально, кстати. Ти зніми себе цей. А вона каже, на вулиці вся бомба. Як цікаво, що тобі? Я не знаю, не пробую. Зараз буду пробувати. Давай вже пробуй. Та чекаю, в душі не їбу, блядь, як це, яку мені б ще взяти. Я вчора зелену було лопнула, вона так охуєнно пахнула. Але ці, типу, вони смаком хуйові, коротше, вони свіжі, знаєш, ти казав, що тобі не подобається салат. Що? Ти казав, тобі салат не подобається. Коротше, я пішла взяти курочку. Де? Ще я в душі не йду. Над умивальником. Гарно подумав, у тебе така фігура гарна. Дякую, покажи, як запахати. Я в душі не йду, ще не пробувала. Так, напевно, тут робиться дирочка. Ну, я взяла стаканчик, а тут таке. Так, напевно, тут дирочка. Мені важко причулося вмивальнику, і я така думаю, що? Так. Все для тебе. Я вже папісон випила по дорозі. Боже. Пару масочки, нічого собі. Так. Масочки на мене були. Так, це газовано. Блять. Тут городинки кампи. Все, напевно. Чесики ці золоті наносиш. Файні. Я їбу, бо це пальоні ролекси. Ти така фігова. Чекайте, я не встигаю, я запахаю цей капсулу. Так, ну я вроді нормально її запхала. Не запхай мені. Чекай. Дайсь вісьмо запхати. Блядь, але ж як тепер ця фішка, щоб відірвати мій фільтр, блядь? Чому ніхто нічого не пише? Так, що ти прийшла, вона ж недавно запхала. Та як? Вони йшли довго, пізда як довго. Знаєш, ми пізда як довго спитати. О, лопнуло. Заєбісь. А нахуй лопнуло вже, коли нічого не включаюся, Ланта, дебіл. Куди будете йти в Максу? Даша казала, типу, не факт, що не біде. Мурка питається. Мурка, аж тебе все? От бабіка поїхала. Ти така горішка зділа? Так. Ти просто всіх сварила. Давай збирайся, на треші бабки поміняти. Будь подруга. Їбай піздато. Добре, став мені вже нарешті. Десь вісім вставлю. Чекай, ну щось так, знаєш, чекай. Ось цим кожен раз. Ні, нормально. Попробуй. Ну мені пізда нагадала ті стільки, що я в Польщі купляла. Що куриш? Айкос, я туди цей, запхала ці капсули, що я купила. Ну хуй знає. Мені ще якийсь дієтський смак. Це походу кавун. У мене ті самі, блядь, стійки з кавуном були, але і це той самий смак, блядь. Так що взяти прості стійки без смаку і ставити капсули? Так це навіть краще. Ну, бо це вона якось перебуває, я не можу догнати. Як, заєбісь вже. Де купила ці капсули? На Аліку. Лук подруга, боже, Настя, покажись, і мене ж заєбали. Що? Питається, як тоді, за що ти показала, точніше, хай вона покаже, що вона покаже. Та встань, покажися. Я не хочу. Що, дебілка? Тобі якісь... народу.